Їй було лише 15. Тендітні руки в темряві тремтять. У мріях, мабуть, Париж і трохи танців, а не насилля клятих уперів. Вона не може вже кричати, від болю, сорому страждати за майже крок до повноліття. Так обірвалося її життя. А ще була там мати, і на очах у власного дитяти її всім кодлом гвалтували, як коні ржали, бенкетували. На шостий день померла мати. Сіде волосся у дитя вже не сховати. Дитина мріяла про море, а свободітель приніс лиш горе. Маленька дівчинка лежить. Вона не зможе вже ожить. Пожалкуватись мамі на гвалтівників. Живцем спалити мало цих козлів. Ви уявіть, як після цього можна жити. І блендер для руської тілки на спині тащить. Воно стріляло навіть у собак, а потім їв їх, як вурдалак. Це неможливо позабути. І навіть часом сліз не оминути. У неї блендер працює на столі, а в нас померлі діти блідочолі. Їй мало бути 16 років. Шестер позбавила її цих кроків.